Спи, озеро смутку. Спи, сторожко дощу. Спи. Важкий ледь голос вечора лягає на стежку вологою щокою. В домі ще світиться, в домі хтось торкає рукою фіранку. Хтось крізь плутані сузір'я крапель дивиться в сад. Стежкою між дерев, не торкаючись росистої трави, ловить довгі місячні човни. Веслярі з терновими очима збивають із дзвоників шапки. Хмари волочать над садом важкі животи, вивільняючи з-під них непевні світла ночі. Пригорщі блідих зірок. Шепіт трави під ногами невидимих звірів веде тебе всемісіньки нутром ночі. Оксамитову кротячу нору, смородинові хащі, чорнільну піну сплячих дзеркал. Мій мовчазний провідник струшує краплі зі срібного хутра, тримає мене за руку, мовчки іде, мовчки іду і я. Сад розступається, як юрба, що затамувала подих, і знову змикається за нами. Thank you.